Velmi šanovní paní a pánové, drogí členy naukového tovaristva imene Shevchenka. Mene čute? Prijatko? Da teh, kto može mene ne znaje, ja nazivaju se Darija Darević i ja maju veliku prijemnišć jako golova naukového tovaristva imene Shevchenka. Привітати вас сьогодні на нашій черговій, вже традиційній шевченківській доповіді. Як може дехто з вас пам'ятає, перша шевченківська конференція відбулася 1950 року в Торонті, коли після того, як відновилося чи створилося товариство в Канаді. І ми цю традицію стараємося продовжувати конференціями, але частіше доповідями. Я особливо хочу привітати нашого шановного доповідача, доктора Серхія Біленького. Ховається там ззаду. І користаюсь нагоди, щоб повідомити вас, що наступні доповіді товариства відбудуться 28 квітня і 5 травня. П'ятницю 28 квітня буде доповідь доктора Маркіяна Добчанського, стипендіанта програми ЯЦК при Торонтонському університеті на тему історії міста Харкова. П'ятницю 5 травня говоритиме відомий економіст, бувший заступник директора Європейського відділення IMF, International Monetary Fund, і дорадник уряду України доктор Олег Гаврилишин на тему економічні реформи в Україні запізно і занадто повільно. Чому? Запрошуємо всіх вас прийти і послухати цих доповідей. Цікавих доповідей. Для тих, хто не має змоги прийти, пригадую, що ми записуємо всі наукові доповіді на відео, і їх можна почути і оглянути, якщо ви вийдете на нашу веб-сторінку nth.ca і з правого боку побачите картинки маленькі і майже всі доповіді, які ми записали. Завтра, в суботу, 1 квітня, відбудеться семінар на тему «Як дописувати і редагувати статті до Вікіпедії». Семінарем буде проводити член товариства, кандидат наук Микола Сварник в приміщенні Українсько-канадського дослідчо-документаційного центру в часі від 10 до 12 години. Зголошуватися треба наперед, і реєстрація є $10, і також треба принести свій лаптоп. Я не знаю, чи там було обмежене число, і я не певна, чи воно заповнене, але мені здається, що одно чи два місця ще були. Так що, як хтось є зацікавлений і має змогу завтра з'явитися на 10-ту годину в Інституті Святого Володимира в приміщенні Українсько-канадського дослідчо-документаційного центру на першому поверсі, прошу прийти. Пригадую всім членам товариства, щорічні збори відбудуться в п'ятницю 7 квітня о годині 7:30 вечором в пластовому домі. А тепер до представлення нашого шановного доповідача і переведення вечором я попрошу дійсного члена наукового товариства імені Шевченка, члена дирекції товариства і професора Торонтонського університету доктора Тараса Кузнашкова. Дякую, пані і панове. Я маю особливу приємність привітати нашого доповідача. Доктор Серхій Білєнкій починав свій науковий шлях ще в Києві
не так далеко, власне, напроти пам'ятника Шевченкові, про який він сьогодні, мабуть, нам розповість деякі нюанси, або про попередників цього пам'ятника, де він вивчав історію і також захистив кандидатську дисертацію. Звідти шлях привів доктора Біленько в Канаду, де він закінчив докторську програму під керівництвом професора Магочого і захистив дисертацію, яка стала його книжкою під заголовком «Романтичний націоналізм у Східній Європі. Російські, польські та українські політичні уяви». Широка порівняльна монографія. Після закінчення своєї докторської програми доктор Біленький був стипендіатом цілого ряду відзнак і стипендій в Гарвардському університеті, в Торонтонському університеті та інших установах, і включно з НТШ в Сполучених Штатах Америки. За останні роки він викладав в Колумбійському університеті цілий ряд курсів з історії Східної Європи, урбаністичної історії та історії України, в Гарвардському університеті та університеті Торонто. Тут немає нагоди перелічувати всіх його публікацій, але найважливішими є, зокрема, книжки, першу, яку я вже згадав. В Україні він видав у співавторстві монографію про Михайла Максимовича, першого ректора Київського університету, визначного філолога та археографа. А наступною книжкою доктора Біленького він був редактором та автором ґрунтовної передмови «Творення сучасної України» «Fashioning Modern Ukraine». Це збірка писань Миколи Костомарова, Володимира Антоновича та Михайла Драгоманова в англійських перекладах, що робить їх доступними ширшим колом науковців і читачів, які цікавляться українською і не тільки українською історією. І сьогоднішня доповідь, особливо приємно, що на черзі наступна книжка доктора Біленько «Імперський урбанізм в приграничній зоні». Це історія міста Києва від початку 18 століття до першої російської революції 1905 року, де він простежує творення і зміни в межах цього міста на шляху до імперського метрополісу в пізній Російській імперії і на шляху до української столиці. Отже, не буду довше затримувати вашої уваги. Очевидно, що його доповідь стимулюватиме далі запитання. Я певний, що він зможе відповісти на будь-які аспекти київської історії, зокрема, що стосується пам'ятників, але не тільки, очевидно. І запрошую доктора Біленько до слова. Я дуже дякую організаторам цієї події, зокрема пані Деревич і професору Кузнарському, за запрошення і за таке представлення. І вибачаюсь знов-таки за певні технічні труднощі. І не я перший, не я останній, так що. Ще хочу подякувати. Так, чути? Вище піднятися. Вище. То можна витягнути. Ага, ні. Я теж хочу подякувати всім присутнім за те, що ви прийшли сюди в п'ятницю ввечері, замість того, щоб робити щось цікавіше, ви тут зі мною, це дякую. І я розпочинаю свою доповідь. Як зазначено повідомлені до цієї доповіді, я буду розмовляти, бо ми будемо розмовляти, про те, як проявлялася і чи проявлялася взагалі українська присутність у публічному просторі підросійського Києва. І також про те, чи було місце Тарасові Шевченку у цьому просторі. Якщо більш конкретно, я буду говорити про київські пам'ятники. Але спершу питання до вас, питання до зали. На вашу думку, що означають усі ці пам'ятники так званим великим людям? Чому вони взагалі з'являються досі? Що в них такого? Чому людство постійно будує досить одноманітні
пам'ятники по всьому світу. Ну, запам'ятати, що та людина зробила для даного суспільства. Я думаю, що це головна річ. І з надією, що зокрема молодь на то зверне увагу, що є часом неоправдано. Слушав думку. Якісь інші чому? Це не провокативне запитання. Просто ми говоримо про пам'ятники. Що вони роблять? Є така приповідка. Перед мундус фіат арс. Так що залишається то, що є створене містечко, хоч люди вже відійшли, і воно залишається на довгі часи. А пам'ятник краще залишиться, ніж, скажімо, щось писане. Так, я спробую зробити наступний крок. Якось щось воно робиться. Я почну з дуже невеличкого маленького теоретичного вступу. Французький філософ і урбаніст Анрі Лефевр тлумачив пам'ятники для нього не лише статуї, а передовсім храми, палаци, парадні площі, як знаки, крізь які сам простір до нас промовляє. Так, це мова простору. Він також наголошував, що попри ці знаки простір багато чого приховує. Що приховує простір? Це питання. Я спробую сьогодні показати, що приховував простір київський, так, до революції 17-го року. Не 2017-го. Тобто є таєна простору. Також він помітив, що пам'ятники передають символи, які мають, я цитую, об'єктивний зміст, емоційну ефективність та стародавні походження, завдяки яким ми, тобто людство, позбуваємося простору смерті, перетворюючи на простір життя. Тобто життя-смерть – це типове мітологічне напруження. Нарешті пам'ятники та символи, знов цитую, приносять глибину у щоденне життя, присутність минулого, індивідуальні чи колективні дії та драми, а також красу та велич. Кінець цитати. Інший француз П'єр Нора називав пам'ятники найбільш символічними об'єктами нашої пам'яті. І тут в українській мові взагалі дуже просто. Пам'ять, пам'ятники. Так? Тобто це однокорінневі слова. Тобто ми щось запам'ятовуємо за допомогою пам'ятників. А англійське monument походить від латинського дієслова monere. Так? Нагадувати, вселяти. Або також monumentum, тобто memorial. Так? Memorial. Тобто все-таки теж йдеться про пам'ять. Далі я скажу, можливо, банальну річ, але я спробую довести, чому це важливо. Обидва французи, і Лефевр, і Нора, підкреслюють зв'язок між історією і політикою. Тобто це всім для нас ясно, що є зв'язок. Але цей зв'язок найвиразніше відбувається в монументальному просторі, власне, за допомогою пам'ятників. А відтак, через пам'ятники певна група людей, соціальна, політична, національна, пробує привласнити простір. Так? Показати, хто в місті хазяїн, фактично. Це те, що, грубо кажучи, пам'ятники роблять в будь-якому контексті. І, мабуть, останнє моє питання до вас для експерименту. Які пам'ятники є в Торонто? І що це говорить про нас і про саме місто? Якщо, приклад, все-таки близький до нас. Потім подивимось, що, про що пам'ятники говорили в Києві. Ну, тут є дуже багато різноманітних пам'ятників, багато є пов'язані з першим тими поселенцями, які прийшли з Бетійських островів, дуже патріотичні, королевам, там, генералам, воякам, пам'ятники з першої війни, але є і пам'ятники з других суспільств, які ставили, бо вони хотіли щось слово підкреслити, так як, наприклад, назву пам'ятник, що ірлянці поставили жертвам їхнього голоду в 19 столітті. І таких інших багато. Пам'ятник Олександру Македонському в Гріктауні, так. Черчиллю якимсь чином.
То що це говорить про, про наш спільний простір тут? Взагалі, що, що ви говорите, чи це просто така еклектика? Кожен ставить, що, що хоче. Вона є силою факту еклектика, бо місто є еклектичне. Це дуже добре зауваження, тому що так, воно справді щось таке нам говорить про місто. Так, говорить про еклектичність, про, про той самий мультикультуралізм. І простір це відбиває якимось чином. Так? А тепер подивимося, що, що було в Києві. А, тобто, як підсумок цього теоретичного вступу невеличкого, значить, пам'ятники в місті утворюють зв'язане ціле, своєрідну монументальну граматику. Так, тобто це слова іншого французу. Ну, чомусь ми на самі французи сьогодні йдуть. Говорячи про Київ підросійський дореволюційний, був такий парадокс. Ми знаємо, що люди різних національностей і культур мішалися між собою у публічному просторі в Києві. Відвідували ті самі театри, ресторації, брали участь у тих самих спільних благодійних інституціях, заробляли гроші в тих самих бізнес-проєктах. Навіть проживали в одних районах і в одних будинках. Євреї, українці, росіяни, поляки, німці і так далі. Тобто була ця мішанина. Майже так, так само, як є зараз в Торонто. Навіть більшою мірою. Але якщо ми поглянемо на київські пам'ятники, то картина буде, буде інакшою. Одразу стає видно, хто насправді панував у місті та що цей простір приховував. Взагалі пам'ятники, їхня стилістика та значення відрізняються від звичайної житлової архітектури. Вже цитований Анрі Лефевр називав будинки прозою світу, на відміну від поезії пам'ятників. Але я спершу хочу сказати пару слів про київську архітектуру цього самого періоду, тобто 19-го, початку 20-го століття. Відомо, що більшу частину цього періоду по всій Європі панував так званий історицизм або історична еклектика, так? Коли в архітектурі легко перечитувалися різні стилі минулого. Класицизм, ренесанс, барок і так далі. Але минуле, до якого зверталися київські архітекти та забудовники, саме по собі являло проблему. Чому? Ну, певним чином, історичний простір Києва, історичного Києва, міста, ми всі думаємо, що Київ – історичне місто, і так воно і було. Але я стверджував би, що він був винайдений, або радше перевинайдений в 19 столітті, завдяки розкопкам і, зокрема, надаванням вулицям історичних назв. Так, тобто створюється враження, що навіть якщо ми сьогодні подивимося на просто назву київських вулиць, саме Ярославів вал, така є така вулиця. Насправді це дуже пізня назва, це назва дана цьому цій вулиці в кінці 19 століття. Тобто відбулося навмисне, свідоме історизація цього простору. Але як це відбувалося? В двох словах. Більшість архітектів цього часу, які працювали в Києві, були не кияни і не українці. І що це означало, власне, для нашої теми? Означало це просту річ, що для них місцеві естетичні традиції, українці київські, були невідомі або взагалі чужі. Найважливіші громадські будівлі, всередині 19 століття, які досі лишаються, мабуть, найбільш відомими з ознаками Києва, такі як університет, Київський університет, Червоний корпус, про який ви вже чули, що я мав до нього певний стосунок, або перша гімназія, тепер Жовтий корпус університету, так? Я як спробую показати, що воно йде у ліс. Йди до комп'ютера і написано там. Сергій, вийди звідти, будь ласка. Ми спробуємо. Добре. Фото я покажу, обіцяю. Значить, всі ці перераховані будівлі були зроблені в стилі так званого російського класицизму. Іноді під впливом неоренесансу. Це університет, між іншим, на зображенні Шевченка Сажена. Спробую чи що. Окей. Це, як бачите, це інше будівлі інституту шахетних дівчат. Тепер колись Жовтневий палац, тепер, мабуть, палац культури і мистецтва, якось називається. А там десь видніється. Тобто це все в одному стилі. Або перша гімназія, тепер Жовтий корпус університету філологічний. Це була улюблена естетика царя Миколи І, сумнозвісного гонителя Тараса Шевченка.
Іноді було трошки більше неоренесансу. Наприклад, наступний називається, він називається «Присутні місця» або «Урядовий блок». Так? Тобто там простежується, знов-таки, це російський класицизм, плюс трошки цього неоренесансу. Інший помітний будинок – це, наприклад, Київської міської думи. Отак виглядає. Він був збудований в стилі російського Петрового барокко. Так? Тобто це не зовсім український барокко, козацьке, мазепинське. Значить, всі ці будівлі були створені або російськими архітекторами, росіянами, або іноземцями, які працювали, власне, спершу в Пітері і Москві, потім це приносили все в Київ. Дехто каже, що в цей час, тобто це середина 19 століття, коли Київ був створений як сучасне місто з точки зору планування і архітектури, це було повністю чуже для історичного Києва. Архітектура і планування. Менше з тим, в останні три десятиліття того самого століття неоренесанс, також відомо як віденський ренесанс, почав домінувати громадські житлові забудови. Різні банки, біржа, міський театр, всі були збудовані в цьому такому неоренесансному стилі або стилях. Цей стиль був настільки повсюдний, що навіть почали називати київський ренесанс. Але далі була інша тенденція, ще більш виразна до того, що я кажу. Бо з'явився так званий російський стиль, завезений з Москви Ярославля, особливо в самому кінці 19-го, початку 20-го століття. Завезений російськими архітектами. Для одного прикладу, просто щоб не бути голослівним. Один з найбільш плодючих архітектів, росіян, який збудував в Києві дуже багато всього, був Володимир Ніколаєв. Був головний архітект міста в 870-80-х роках. І для прикладу, взагалі, що це є стиль. Так, ви бачите сучасне фото. Славнозвісний будинок тепер на площі Ростова. Бачите, це Кипряник. Це Ярославль, Москва. Це не, нічого спільного з українськими традиціями архітектури воно не має. Це не Ніколаєв, але схоже на нього. А Ніколаєв збудував ось це. Покровський монастир. Так, теж абсолютно російський, як можна сказати, так, що винакливо, бо це не український стиль. І Київ має такого досить багато, так, якщо подивитися архітектуру імперського періоду. Значить, мабуть, найвиразнішою місцевою ознакою, що лишалося місцевого, такого, власне, київського, всьому цьому, було використання такої жовтуватої цегли. Без штукатурки на фасадах. Тобто це досі видно. Потім вона фарбувалася в такі всякі комедні кольори, дуже яскраві. Була навіть назва для такого стилю – цегляний стиль, який часто мішався знов-таки з різними історичними стилями. Лише напередодні Першої світової війни, як відомо, в 14-му році, українська історична естетика знову виринула. Тобто знову почала з'являтися в просторі. Але цього разу в пакеті з новим стилем, який прийшов з Європи, Арнову, тобто те, що називається сецесія в Австрії, або юдний стиль в Німеччині, в Росії, в Україні це був стиль модерн. Так? І яскравий зразок цієї нової архітектури вже українського архітектора Павло Альошин, це власне цей підвічний музей, потім будинок Центральної Ради, відомий тепер. На вчителя, здається, досі називається, так? Тобто це поворот, якби на, не знаю, чи на 180 градусів від цієї російської архітектури, яка домінувала Київ протягом кількох десятиліть. Окей, це просто, щоб такий екскурс в архітектуру. Повертаючись до пам'ятників, вони більшою мірою, ніж будинки, служили фізичними виразами певного національного чи імперського наративу, так? Відомі найраніше приклади ці пам'яткоманії, це так звана статуоманія в Парижі, або Національденкмеле, або національні пам'ятники в Німеччині, які поширилися в кінці 19 століття. У Східній Європі поляки, мабуть, першими розпочали моду на статуї історичним постатям, політичним і культурним. Передовсім у Львові і Кракові, тобто в австрійській провінції Галичина. З якою метою? Звичайно, щоб підкреслити польський характер тих міст. Власне, про Львів існує досить цікава англомовна книжка спеціально про цю
змагання між українцями і поляками за простір. А що ж було в Києві? Якщо узагальнити, то панівною мовою чи граматикою київських пам'ятників того часу був імперський класицизм, який відбував панівні владні стосунки та смаки урядових еліт. На початку 20 століття ця імперська граматика, яка наголошувала роль російських володарів від Святого Володимира до Олександра III, була частково підважена новими національними образами – російськими і українськими. Бо і українці, і росіяни намагалися націоналізувати цей публічний простір та визначити його монументальну граматику. І все ж таки знаки імперії панували в місті до самого кінця цієї самої імперії, до 17-го року. А проте перший пам'ятник в Києві мав цілковито місцеві корені, мабуть, перший і останній. Йдеться про так звану колону Магдебурзького права, яка була присвячена парадоксально одразу кільком речам. Так? Тобто, з одного боку, князеві Володимиру Великому, хрестителю, а з іншого боку, вона вшановувала Магдебурзьке право, тобто автономну самоврядну громаду міську. Так? Відтак вона і називається неформально колона Магдебурзького права. Це була тосканська колона, яка відсилала до міських традицій італійських ренесансних міст. А відтак апелювала до самоповаги і гордості самої київської громади. Пам'ятник було збудовано коштом місцевих київських олігархів. Так, тоді вони були. Тобто, крім того, що вони розкладали міський бюджет, вони ще будували часом пам'ятники. Крім того, що колона вшановувала Магдебурзьке право, вона також визначала хрещення Руси, оскільки, як вважалося, вона була збудована поруч із місцем, де були охрещені 12 синів князя Володимира колись у 10 столітті. Це така легенда. І саме ця місцевість називалася Хрещатиком, а не вулиця сучасна. Так? Тобто це місцевість ближче до Дніпра. Тож пам'ятник також уславлював князя Володимира. На колоні був навіть напис «Святому Володимирові, просвітителю Руси». Яка була ідеологічна функція цього пам'ятника? Потім була складна. Цей пам'ятник фабрикував тяглість влади, а кияни виражали свою вдячність наступникові Володимира, цареві Олександру I, який підтвердив міські права. Тобто була така дивна тяглість. А також символічний пам'ятник візуалізував зв'язок між самоврядним містом і імперським урядом. При цьому наші витираючі з громадської пам'яті, пам'ятник, загалом негативне ставлення російського уряду до міської громади. Так, тобто пам'ятник не тільки щось запам'ятовує, так? Дозволяє, що запам'ятати, а щось затирає, витирає. Тобто пам'ятник теж це забування чогось. Так? Наступний пам'ятник вже безпосередньо відзначав постать князя Володимира в усій його величі. Він тут там до нас спиною обернено, але менше з тим все одно видно, що щось велике і величне. Значить, парадоксально цей пам'ятник з'явився тільки через 50 років після першого. Тобто люди думали, 50 років, що ж нам збудувати? І нарешті збудували Володимира. Значить, статуя була фінансована вже не українськими місцевими олігархами, які вже зникли на той час, а російським урядом. Урядом, який почав активно підтримувати культ князя Володимира в Києві від початку 30-х років, 830-х років, бо Київський університет був названий імені Святого Володимира. Це сталося в 1834 році. Ідея пам'ятника цього з'явилася в 32-му році. Але з того нічого не вийшло, як часто зазвичай в Росії. За 10 років тільки Петербурзька академія мистецтв оголосила конкурс на цей пам'ятник. Цар сам вибрав з 22 варіантів 3, потім їх зліпили разом. Тобто цар він якби був брав в цьому активну участь. Той самий Микола I. Значить, цей пам'ятник показує, як класичний імперіалізм панував у політиці, в той час як імперський класицизм панував у мистецтво. Знову це от улюблений стиль царя Миколи, так, і урядової еліти. За іронією долі, бронзовий князь тримав у лівій руці так звану шапку Мономаха, тобто свого онука, щоб було підозріло. А сама шапка Мономаха була, скоріш за все, зроблена в Середній Азії набагато пізніше, після смерти вже і Володимира, і його онуків всіх. Не раніше кінця 13 століття. Це такий акт імперської міфології. Ймовірно, скульптор хотів символічно показати, як Володимир передає шапку своїм наступникам, московським царям і російським імператорам.
Ну і сам пам'ятник знову-таки служив візуальною репрезентацією панівного наративу російської історії від Миколи Карамзіна і Сергія Соловйова. Тобто це найбільш відомі версії російської історії. Коли історія починалася російська, так, від Київської Русі, від Києва, йшла аж до самого царя Миколи І, ІІ, ІІІ і так далі. Так, це нормальна, звичайна версія російської історії, яку розвінчав Грушевський набагато пізніше. Значить, принагідно можу згадати героя нашого сьогодні зустрічі, Тараса Шевченка, який сарказмом порівнював пам'ятник Володимира з пожежною каланчою, з якого Володимир позирав вниз на Поділ, чи бува щось там не загорілося. Ну, відомо, що Поділ вщент згорів 40 років до того, так що, але небезпека цього вогню завжди існувала. Тому Шевченко тут був не просто саркастичний, але також відбував певні страхи. Значить, як примітка, можете подивитися на це. Пройшло скільки років? Багато. Але ми маємо, в принципі, подібний результат. Йдеться про знов-таки цю пов'язання пам'яті з політикою, історії з політикою. Відповідно, існує, триває ця вся війна пам'ятників. І нарешті в Москві вони вирішили збудувати свого Володимира, який став дуже подібний до київського Володимира. Ну, тобто це тривалий процес. І там, як бачите, Путін, десь там патріарх якийсь там, і так далі. Шапку вкрав. Прошу? А шапку хтось вкрав. А шапку хтось вкрав, так, власне. Так. Власне, наступний пам'ятник був радше винятком з усього, що було створено і буде створено в Києві, ну, принаймні, до 17-го року. Чому? Тому що він був продуктом не держави, а громадянського суспільства. Значить, навіть не громадянського суспільства, а бізнес-громади, яка хотіла увічнити свої економічні успіхи. Це була статуя такого собі графа Олексія Бобринського, який, в принципі, зовсім не був українцем, але який профінансував першу залізницю в Російській імперії між Петербургом і Царським селом, а потім був також головним інвестором у першу залізницю в Україні між Києвом і Балтою. Так, от така була солодка цукрова залізниця, тому що у нас знайшлося про цукор і про виробництво цукру, яке приносило шалені гроші. І він шалено розбагатів на всьому цьому. А він також був чинним промотором цукрового виробництва в Україні, на правобережній Україні. Крім того, він був онуком Катерини ІІ та її коханця Григорія Орлова, але при цьому не це головне пам'ятник. Цікаво щось інше. Те, що його статуя якраз напроти залізничного вокзалу, який був збудований за 2 роки до цієї статуї, зараз більше на цьому місці сидить, не стоїть. Кінний Микола Щорс, радянський революційний герой, між іншим, якому пару тижнів тому відбили кінську ногу. Тобто боротьба і війна пам'ятників, вона в принципі відбувається в реальному часі, і це реальна війна. Так, тобто, можливо, завтра ми прокинемося, а пам'ятника вже немає. Так. Цікаво, що головним спікером на церемонії відкриття цієї статуї виступив Павло Чубинський. Видатний українофіл і політичний засланець. Що він за це тут робив? Насправді він представляв не українських націоналістів, звичайно, а товариства цукрових підприємств, на яких він працював. Інтереси яких лобіював сам Бобринський. Так? Найважливіше щось інше. І чому я взагалі кажу про цю статую? Тому що це була єдина статуя в Києві, яка уславлювала приватного діяча, промислового капіталіста, а не чиновника, полководця чи царя якого-небудь чергового. Цим пам'ятником місцева буржуазія святкувала свої власні успіхи, а також надії. Єдине, що цей оптимізм виявився короткотривалим, бо київська космополітична буржуазія ніколи не розвинулася у переможний ліберальний клас, як це трапилося в усіх великих містах Європи, наприклад, Відень, Париж, Берлін і так далі. Як наслідок, в Києві не поставив жодного іншого пам'ятника, не рахуючи бюстів, підприємцям, ліберальним політичним діячам, мистецям чи інтелектуалам. Жодного. Мабуть, найбільш контроверсійним виявився проєкт пам'ятника
батькові нашому, гетьманові Богдану Хмельницькому. І не через те, що це задум був українських націоналістів, а зовсім навпаки, через те, що це був продукт російської імперської влади. За різними свідченнями, українська інтелігенція та багатії не поспішали давати гроші на це. Так? Ну і уряд так само не хотів. Всі чекали, хто ж нарешті дасть грошей на цей пам'ятник. Це тривало років 30 чи 40, це весь цей процес. А як така кінна статуя гетьмана, я вам потім покажу остаточний варіант, увічнювала історичного діяча з імперського пантеону, так? В якому Хмельницький став загальноприйнятим символом лояльного малороса, прирученого, нестрашного, так? Хоч і кінного, і хоч і зі зброєю. А іронія полягала в тому, що пам'ятник Хмельницькому недовго лишався єдиним візуальним знаком української присутності під російському Києві. Крім Хмельницького, жодних українців більше не було. На конях чи без коней в київському просторі. Інші контроверсії стосувалися початкового дизайну пам'ятника. Його автор, знову-таки, був не українець, а відомий російський скульптор Михайло Мікешин. Він уявляв цілу скульптурну композицію. Я вам зараз покажу, як він її уявляв. Значить, уява була проблематична. Під копитами коня, ви можете побачити його, мало лежати тіло єзуїта, покрите розірваною польською коровою. Поруч лежав розірваний ланцюг. Десь там єзуїт, позаду. Позаду коня мала бути постать польського пана, що мальовничо падав з гранітної скелі, мабуть, вже мертвий, очевидно, скинутий кінським копитом. Десь теж, ви бачите, цього пана десь там падає. А ще нижче передбачався труп єврея-лихваря. Його руки заклякли на пасхальному хлібі, а також на коштовностях церковних, які він вкрав. І теж був мертвий, очевидно. Але крім цієї групи були ще позитивні персонажі. І бачите ви їх тут спереду якраз. Значить, це був український кобзар, якого з благоговінням слухала група людей. Хто це були за люди? Це були селяни. Один був білорус, інший росіянин, інший українець на Дніпрянщини, а інший галичанин. Галичанин був окремо. Ця скульптурна драма не була реалізована за очевидних причин. Чому? Тому що коли цар побачив цю скульптурну групу, я не знаю, чи він був насправді шокований, чи це просто був певна гра, але, на його думку, це був несмак, а також політична провокація. Тому що зобразити мертвого пана єзуїта та єврея було, на думку царя, не просто провокативно. Відповідно, в кінці кінців скульптор сам відмовився від цього проєкту. Потім грошей забракло не позитивних персонажів, і фактично тепер ми бачимо тільки коня і Хмельницького, без всіх інших додатків. Але навіть без ворожих трупів і без кобзаря зі слухачами, які символізували неподільну Росію, кінний пам'ятник гетьманові добре відбував російський імперський символізм. Це також підкреслювалося написом на постаменті «Єдина та неподільна Росія» гетьманові Богдану Хмельницькому, щоб не було ніяких сумнівів, хто поставив пам'ятник. І остання контроверсія стосувалася того, чи може кінь гетьмана стояти, задом до Святої Софії чи Михайлівського монастиря. Пам'ятник трохи розвернули. І тепер він стоїть якби боком до того і іншого. Так? В кінці пам'ятник відкрився тільки в 88-му році, якраз вчасно для святкування тисячоліття хрещення Руси, грандіозного імперського свята. Значить, поєднавши ці дві події, міські майстри церемонії одразу вбили 2-4 зайців. Тобто вони просто створили тяглу імперську традицію від хрещення Руси в 988 році до воз'єднання України і Росії в 654 році, Хмельницький його особлював, до Києва кінця 19-го, російського Києва, звичайно, кінця 19 століття. Відповідно, нікого не було сумнівів, що тут відбувається, кому місто належить. Так? Значить, до кінця царського режиму в Київ встиг побачити пам'ятник ще двом російським царям. Миколі І, 896 році, і Олександрові II, 11 році. Перший цар був сумновідомий гонитель Тараса Шевченка.
який, на жаль, чи на щастя, дуже любив Київ, крім всього. Але за черговою іронією долі, статуя поета напроти Київського університету, і тут я згадую Тараса Шевченка, з'явилася в 39-му році вже після революції, першої, другої, третьої, за Сталіна, саме на тому місці, і навіть на тому самому постаменті, де колись був Микола І. Тобто тут ми бачимо Миколу І, значить, на його місці, навіть на його постаменті, тепер стоїть Тарас. І це була, очевидно, така іронічна помста, звичайно, така собі. Нарешті українці перемогли в цій війні пам'ятників. Проблема була тільки в тому, що це був 39-й рік. Так? На дворі був сталінізм розвинутий. І Шевченкова статуя була малою компенсацією за заморених голодом селян, за розстріляну інтелігенцію, ну і також за зменшення культурної присутності українців в містах і в Києві, зокрема. Тобто, подивишся на цей простір, так, Тарас, Україна, а насправді знов-таки простір більше проховує, ніж те, що він показує. А так завжди буває. Цікаво, що він на пам'ятників, ну, я вже згадував про це, загостилися в Україні останні кілька років. Я вже сказав, як вандали пошкодили пам'ятник Щорсу. Між іншим, якщо ви десь чули, то виявляється, що там насправді не Щорс, а перший президент України Леонід Кравчук. З нього ліпився цей Щорс. Це, між іншим, це відома київська, це навіть не легенда, це те, що Кравчук сам говорить. Ну, відповідно, Щорсу Кравчуку пошкодили коня. Але повернімося до часів перед 17-м роком. Значить, 1911 році, коли постав пам'ятник Олександрові II. Київ був дедалі більш космополітичний і полікультурний. Але якщо б якийсь чужинець, хоч би хтось, хто ніколи не був в Україні, так? Хтось з сторон, подивився на цей монументальний простір, то йому здалося б, що в місті мешкають самі лише русські. Так? Такий містичний народ, який не мінявся від часів Київської Русі, яка сама в мій часі перетворилася якимось дивним чином на єдину і неподільну Росію. Це таке враження, якщо не подивимо, хто сподивився б на цей світ пам'ятників дореволюційного Києва. І саме таке розуміння історії та демографії переслідували авторі концепції історичного шляху. Це був проєкт радикального перетворення київського монументального простору. Намір був простий. Місцеві російські монархісти вирішили заповнити Київ низкою пам'ятників, які би увічнювали імперську історію з певним місцевим колоритом. Значить, запропоновані були купа десятки цих різних пам'ятників, зокрема київським князям Олегові, Святославові, Володимирові, Ярославі Мудрому. Ясно, що ніхто їх ніколи не бачив в очі. Потім російським царям Олексію Михайловичу, Петру І. Ну і трошки було так званих південно-руських або українських діячів. Серед них князь Костянтин Острозький, митрополит Петро Могила, єпископ Тефан Пропкович і хтось, можливо, інший. Більшість цих пам'ятників мали постати в серце давнього Києва, якраз між Софією і Михайлівським монастирем, поруч з Хмельницьким, очевидно, десь там. На щастя, майже нічого з того не вийшло. Чому я взагалі про це згадую? А саме тому, що в зв'язку з цією помпезною програмою київська міська влада ухвалила дуже контроверсійне рішення щодо пам'ятника Тараса Шевченка. Так. Що відбулося? Взагалі казати, що в Києві серед муніципальних діячів не було прихильників поета, не можна. Тому що в 1909 році, тобто за два роки перед тим, Дума ухвалила, або міська рада, безпрецедентне рішення звести пам'ятник Шевченкові поблизу Михайлівського собору. Місце було дуже престижне. Якраз напроти поруч з Михайлівським собором, напроти реального училища, технічної школи. У конкурсне журі, навіть було журі, був запрошений, наприклад, така зірка мистецького світу Ілля Репін. Так? Але у відповідь на це рішення Думи попечитель Київського навчального округу. Попечитель Київського навчального округу – це чиновник російський, який стежив за освітою вищою і середньою і початковою в всій правобережній Україні, він написав секретного листа до київського генерал-губернатора,
Так, два чоловіки між собою листуються, це значить нормально. А в якому наголосив, що напроти урядової школи, замість пам'ятника поету-дисиденту, цитую, буде більш прийнятно звести пам'ятник якісь важливі постаті з російської історії. Кінець цитати. Як прийняту альтернативу запропонували княгиню Ольгу, начебто, яка не викликала жодних контроверсій. І Дума погодилася цього разу, так, бо якщо генерал-губернатор сказав, ну, складно було противитися. За цинічними словами київського мера або міського голови, цитую, кавалер повинен поступитися місцем дамі. Кінець цитати. Таким чином, місто Шевченка у вересні 2011 року посіла княгиня Ольга. Але в неї була дивна компанія. З правого боку апостол Андрій, а з лівого святі Кирил і Методій. Судячи з браку коштів на цю композицію, кияни були абсолютно байдужі до дами і до її кавалерів-чоловіків. А врешті-решт кошти надіслав сам цар. Так? Але в результаті Шевченка не було серед інших бронзових і камінних фігур в Києві. Це ще не все про Шевченка. Але так. Значить, насправді перший в Україні пам'ятник Шевченка, це, мабуть, теж як примітка, але дуже важлива, з'явився насправді в Харкові, в приватній садибі родини Алчевських. Це відома українофільська родина. З'явився в 1898 році. Я покажу наступний слайд. А це проєкт, власне, який виконав італієць Антоніо Щортіно, який, власне, мусив постати в Києві, але ніколи не постав. І, мабуть, на щастя, тому що це, мабуть, не був один з найкращих пам'ятників. Що теж цікаво, це відомий факт, що весь цей час, як Шевченко зображувався, так він зображувався як пророк, тобто як в цьому, вже в старому віці, в старшому віці, особливо в кожусі, в такому дивному селянсько-козацькому вбранні. Можна зображувати Шевченка молодим, з'явилося вже набагато пізніше. Я думаю, що в 70-х взагалі роках. Можливо, був пам'ятник в Аргентині, в Римі десь. Але це був стандарт. Там нічого дивного в цьому немає, як італієць зобразив Шевченка. Але перший цей приватний пам'ятник, ще одна річ важлива. Коли міська влада, тобто генерал-губернатор, заборонили фактично ставити пам'ятник Шевченкові напроти Михайлівського собору, монастиря в престижному місті, було запропоноване інше місце. Бо там вже мусила бути княгиня Ольга. Як інше місце запропонували сучасну площу Льва Толстого. І бачите, знову цей будинок, який я показував на попередньому слайді. Це російський пряник. Десь тут. Що була проблема цього місця? Ну, вона не влаштовувала нікого. Ні українців, ні киян як таких. Це взагалі-то було всередині єврейського району. І поставити Шевченка там означало просто трошки зробити комічний жест. Так, для всіх. А по-друге, це був, звичайно, набагато менш престижне місце, ніж Старий Київ і Михайлівський монастир. Значить, щоб підсумувати цю історію про Шевченків, пам'ятників, значить, було 3-4 конкурси оголошено. Це все до революції 17-го року. Значить, жоден з них нічим не закінчився. Тобто було багато дискусій, багато суперечок, і той пам'ятник, який виконав італієць Щортіно, насправді, він не переміг, але він був просунутий якось поза правилами, між іншими. І, власне, він мусив постати в Києві. Але потім почалася війна, і нічого з того не вийшло. Так що на цьому все закінчилося. А це перший пам'ятник Шевченкові приватний. Так? Тобто це фактично приватний пам'ятник в садибі Алчевській. Значить, перший публічний пам'ятник Шевченкові в Україні відкрився в 1913 році в селі під Львовом, Вінники. Ну так вони самі вважають. Перевірити, мабуть, можна, але здається, така офіційна версія. Тобто це саме там був перший пам'ятник Шевченка в Україні. А в Києві після революції більшовики поставили картонного Шевченка.
на місці княгині Ольги, десь там, а інші фігури, вони просто, здається, цим мішковиною закрили. Був трошки картонний Шевченко просто, і потім славнозвісний пам'ятник, або той, який є. То, що ми маємо зараз, постав тільки в 39-му році. Так? Тобто, після того, як пам'ятник Шевченкові з'явився в Харкові, відомий, в 34-му, здається, так? Про Шевченка ми ще повернемось. Я хочу вам сказати, що було далі в Києві, ще маю, скільки часу маю? Доки не вижимо. Жоден інший пам'ятник в Києві не відбивав більше зусиль російських націоналістів, ніж пам'ятник прем'єр-міністрові Столипіну. Єдине, що пов'язало Столипіна, російського прем'єра, з Києвом, це була його смерть. Тому що його в Києві його вбили в опері в 1911 році. Вбивцею виявився не український націоналіст, а єврей-анархіст, який до того ж працював на таємну поліцію. Тобто там була ціла конспірація проти Столипіна. А Столипін, який тому був консервативний, навіть реакційний прем'єр в Росії, який боровся з такою сильною рукою проти революції, проти національних меншин. Тобто його ненавиділи майже всі, крім таких затятих російських патріотів і шовіністів. Значить, конкурс на кращий дизайн, і тут просто цікаві пару моментів, був справжнім святом російського націоналізму і, як додав би, маразму. Один проєкт тільки чого вартий, який не виграв, слава Богу. Цей проєкт містив прекрасну жінку верхи на коні. Вона, а можливо сам кінь, символізували самодержавну Росію. Важко сказати, хто. Сам Столипін направляв тварину і цю жінку. Куди, теж невідомо. І також була повзуча змія, яка підкрадалася до Столипіна і жавила його прямо в серце. Це була революція. На щастя, я кажу, цей проєкт не виграв, але виграв інший проєкт. Мабуть, ще більш шовіністичний. І тут я маю теж його. Окей, це Ольга, як бачите, вона зараз відновлена між на тому самому місці. А ось пам'ятник Столипіну. Значить, бронзовий Столипін тримав в руках одну зі своїх реакційних промов. На п'єдесталі навіть була цитата з його телеграми, яку він надіслав у Київський клуб російських націоналістів. Я цитую. «Я твердо вірю, що світло російської національної ідеї, яке щойно зажевріло на заході Росії, мається на увазі в Києві, в Україні, не загасне і незабаром осяє цілу Росію». Кінець цитати. Не обійшлося теж без додаткових фігур. Так? Тобто ми бачимо тут одну з них. Якийсь, начебто давній русський якийсь богатир, що він символізував, важко сказати. Мабуть, сил, так кажуть. Що важливо для нас, це розташування цього пам'ятника, тому що він був розташований прямо напроти, біля входу у Київську міську думу, тобто міську раду, якщо хочете, на сучасній площі Незалежності, якої тоді не існувало. І це означало так, що це символізувало перемогу російського націоналізму і імперіалізму в фундаментальному просторі міста. Так, це була майже остаточна крапка, жирна така. Як вже зазначав, жоден мистець, культурний діяч, ліберальний політик чи представник етнічних громад, поляк чи єврей, не удостоївся повноцінного пам'ятника в Києві. Це буквально, можливо, було ще один-два пам'ятники, про які я не згадав. Але буквально це було все. Значить, але була ще низка скромних бюстів по грудь тих чи інших культурних героїв імперії. Значить, розмір тут мав значення. Показував, хто насправді панував у публічному просторі міста, в якому культура була безсумнівно вторинна чи третинна щодо імперської політики. Теж політики імперської, не регіональної. Так, йдеться про те, що навіть не було регіональних героїв якихось. Власне, ми бачили, кому пам'ятник. Значить, Олександр Пушкін, найбільший російський поет, заслужив на невеличкий, зате елегантний бюст в кінці 19 століття. Але його розташування напроти 5-ї Печерської гімназії, тобто майже на виїзді з міста, вказувало на місце культури в цьому київському монументальному просторі, а також на місце культури в пріоритетах влади. Так? Російському композиторові Михайлу Глінці пощастило більше. У нього було цілих два бюсти. Правда, один був кіспонівичений. У Гоголя теж було два бюсти. Але вони були розміщені дуже високо над піддахами будинків.
Тобто їх було складно розглядіти знизу. Так? Тобто можна, якщо ви знаєте, що там де Зоболь, значить там ви його побачите. Якщо ви не знаєте, ви ніколи не побачите. Значить, один голь, два голі точно досі в Києві є. І насправді Тарас Шевченко таки отримав своє місце в монументальному просторі до революційного Києва. Також був невеличкий бюст, який був розміщений високо над землею. Якраз поруч з бюстом Гоголя. Якраз вдвох вони там висіли, їхні голови. Це стало можливо завдяки проєкту Троїцького народного будинку. Тепер будинок оперети. На замовлення Київського товариства грамотності. Значить, що важливо в цьому проєкті, це виглядав так, виглядав, що це був проєкт спільний українсько-єврейський фактично. Тобто єврейські меценати давали гроші, українські інтелігенти, українофіли, вони визначали, що з тими грошима робити. Це був такий копродукт, це важливо. А тепер ці бюсти. Так, бачите, зліва це Шевченко, а справа це Гоголь. Так що так вони виглядають зараз. Окей. Я майже закінчив. Та все ж на кінець імперії у київському публічному просторі панували візуальні знаки імперії і далі більш агресивного російського націоналізму. Так? У цьому сенсі Київ не відрізнявся від решти російських міст. Рязані чи Костроми, чи ще чогось такого іншого. Так що відвідуючи міста на початку 20-го століття, ледве чи могли побачити, бодай, щось українське в цьому просторі. Поляки, принаймні, мали два костели. Євреї мали кілька синагог. Українці, так, вони могли вказати на цей бюст Шевченка, якщо хтось міг помітити знизу, спробувати зробити це навіть сьогодні. Звісно, що був пам'ятник Богдану Хмельницькому. Але пам'ятник був задуманий лояльними малоросами, створений російським скульптором і профінансований російською публікою та урядом. І найголовніше, що цей пам'ятник сприймався як символ російсько-української єдності, а також єдиної та неподільної Росії, як символ. Лише згодом українці зробили спробу, мабуть, успішну, я б сказав би, привласнити цей пам'ятник на символічному рівні. Як приклад, в кінці, на кінці моєї доповіді я хочу навести шматок з дуже цікавого комічного оповідання Володимира Мениченка, під назвою «Уміркований та щирий». Написано, мабуть, в 1907 році. Тут зображення комічної сцени з таким політико-символічним контекстом. Мені фігурує один щирий українець, тому щирий, який палко дискутує з ямщиком чи візником, росіянам про пам'ятник Хмельницькому та про інше коло проблем. Варто, щоб зацитувати, він дуже коротенький. Отож, цитую. От хоч би тобі таке. Їдемо ми з Гощиком повз пам'ятник батькові нашому Богдану Хмельницькому. Хмельницький називається вже батьком. Балакаємо собі. Коли це недоторканий прізвище цього щирого, торк з Гощика в спину. З Гощику? А з Гощику? Той обертається. Ась, каже. Ну що тут такого? Спитав чоловік по-своєму. Ні, недоторканому це не подобається. Ні, ась, а що? Управляє того. Звісно, ямщик з Гощик не розуміє. Чи ви зволіте? Не ась, кажу. Що треба казати? Розумієш? Хто це на коні? Ета, показує звозчик пожалом на Богдана. Егеш, а ета какой-то хохладський генерал. Чого ж хохладський? Вели б наш, так он прямо сидів би. Этот ішкак на бок свалився. Пустяшной генерал. Аж підстрибнув недоторканий от цих слів. Як шарпнутого нещасного звозчика за пояс, так закричить. Що? Пустяшной? Ах ти ж кацапська твоя морда. А ти не знаєш, що всі ваші кацапські генерали і підметки йому не годяться. Га, це гетьман України. Чуєш ти? Звозчик попався сердитий. Не подобалося йому це. Ти, каже барин, потіше, не лайся. Я ведь теж можу словечко сказати. Я хоч і кацап, та одної релігії з государем. Тобто релігії. Кінець цитати. Значить, звісно, така поведінка врешті-решт привела щирого героя до поліційної дільниці. І до в'язниці, так? Ну і висновки. В цьому оповіданні ми бачимо представників покоління, які вже були свідками революції 1905 року. Тобто вони вже були політичними українцями. А для них пам'ятник Богданові вже був найбільш видимою ознакою української присутності в Києві. Бо більше ж нічого ж не було. Поза тим, у місті позірно панувала російська мова і культура.
навіть ямщик був росіянином, який не розумів української. Але насправді події 1945 року такі багато чого змінили. Змінили політичний і культурний клімат. У місті, в якому українці вже навчилися домагатися своїх прав, також би на публічне вживання своєї мови. Що до 1945 року цей діалог він був взагалі, мабуть, неможливий. А проте монументальний простір, як ми бачили, надалі промовляв російською імперською мовою. Парадоксально, але навіть Варшава мала більше виразних монументальних ознак українськості, ніж Київ. Ну, на це теж були свої причини. Головний парадокс пізньоімперського Києва полягав у тому, що попри далі більш розуміти населення, Київ ставав перше більшим і більш космополітичним, так, з одного боку. І попри зростаючу культурну силу українців теж стало більше, вони ставали більш нахабні, монументальний простір міста відзеркалював все ще передовсім імперською ідеологією та російським націоналізмом. Тобто він відставав і приховував багато чого, що відбувалося в реальному житті. Ну, це був засіб, очевидно, привласнити Київ для імперії і для общоруського народу через пам'ятники. Так? Бо що вони запам'ятовували, що вони святкували? Це також робили місцеві українців, але також поляків і євреїв невидимими. Так? І принаймні позбавляли їх на їх прав на історичну спадщину міста. До 17-го року російські власті та російські інтелектуали-націоналісти контролювали публічний простір у Києві, який був дедалі більш поліетнічний і космополітичний. Але влада, звичайно, належала знову-таки тільки одній громаді, як би ми сказали би, тут на канадському прикладі. Влада належала, звичайно, була в руках все ще російських еліт. Але цей простір, звичайно, приховував набагато більше за те, що він начебто показував. Це завжди є таїна простору, так? Затирання, загадка. І це вже відсилаю знову до Анрі Ліфевра, французького філософа, який багато писав про простір. Намір встановити пам'ятник Тарасу і Шевченку був для українців головним засобом для підважування російської граматики київського монументального простору. І влада це дуже добре розуміла. Значить, саме останній висновок такий, що з одного боку, так, пам'ятника Шевченка в Києві не було до 39-го року. Значить, з цього огляду українці, в принципі, програли цю боротьбу за пам'ять у публічному просторі. А з іншого боку, навіть те, що з'явився цей бюст Тараса Шевченка в 1902 році, причому з'явився знов-таки в дуже цікавий спосіб, тобто знизу, так? Тобто кооперація між українськими і єврейськими елітами, то це говорить про те, що суспільство було набагато переросло владу міську чи імперську. І це, як я вважаю, це вже було великим успіхом. Так? Тобто це все-таки мобілізація була громадянського суспільства. Так що однозначно сказати тяжко. Так? Тобто успіх чи не успіх. Але я вважаю, що те, що навіть було досягнуто на початок вже, тобто на 17-й рік, на початок революції, свідчило про силу і про надії, які українці мали не тільки в сфері пам'ятників, так, але в сфері політичній і культурній. Що є у мене все. Дуже дякую за увагу. Якщо у вас будуть питання, то що більше про Шевченка чи про пам'ятники, то я готовий обговорити. Так, дякуємо доповідачеві за змістовну цікаву доповідь. І тепер прошу запитання. Власне. А яким ви бачите нинішній, сьогоднішній публічний простір Києва? Якщо його порівняти з 19-м, попереднім століттям і радянським періодом? Дуже цікаве питання, бо насправді це, я думаю, що нинішній простір в Києві, він сирий, він не закінчений. Можливо, в цьому і полягає цікавість, тобто кожен може якось долучитися до цього простору, зараз більше засобів, зараз не потрібно мати навіть політичний контроль над простором. Тобто достатньо
мати ідею, концепцію і невеликі фінансування. Тобто зараз, я думаю, що Київ рухається, я не знаю про всю Україну, рухається в правильному напрямку. Тобто, звичайно, є еклектика, є ще частково є трошки цих місць пам'яті радянського зразка, так як той вже згаданий Микола Щос. Багато дискусій в концепції, в рамках так званої дерадянізації, чи як це називається. Чи варто якби знищувати, позбавитися всього, чи якісь речі, які можна лишити? І я думаю, це, наскільки я зараз знаю, це найголовніша дискусія, яка точиться з приводу власне, монументального простору в Києві. І консенсусу зараз немає, наскільки я розумію. Тобто, знову-таки, приклад цього пам'ятника Щорсу показує, що консенсусу нема. Тобто, звичайно, є, скажімо, мисці, архітектори, скульптори, які закликають зберегти те найкраще, що треба зберегти. Так? А є, звичайно, радикальні голоси, які кажуть, що ні, треба все прибрати. А інститут національної пам'яті, що кажуть? Інститут національної пам'яті в особі В'ятровича каже різне. Тобто, в залежності від конкретної, наскільки я розумію, конкретного місця. Так? Я не пам'ятаю, що В'ятрович конкретно казав з приводу Щорса. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, що він казав. Але я думаю, що ідея Інституту національної пам'яті це зробити такий от окремий чи парк, чи музей комуністичного часу. Так? І запхати туди всі ці пам'ятки туди. Але не знаю, чи це був найкращий спосіб. Можливо. Так? Тобто є зараз якраз нагода цей простір змінити і міняти кожен день, тобто щодня навіть. Тобто є безліч якихось приватних, невеличких, смішних пам'ятників, таких скульптур в Києві. Так? Тобто це якби підриває цей класичний, офіційний, офіціозний Київ, який існував тобто, від царя батюшки. Так? Тобто він, і цей радянський період він тільки, тобто він нічого не змінив в цьому плані, тобто цар перетворився на Леніна. Умовно кажучи. Зараз є шанс для якогось підриву цієї ідіоми архітектурної, так, скульптурної. Людяниці. Так, тобто, принаймні, є небезпека, звичайно, що кожен захоче собі мати щось своє. Так, тобто, це така хутірна філософія. І хто це буде контролювати? Ну, але з іншого боку, принаймні, більше шансу є, що щось з'явиться якесь розмаїття в цьому всьому. Тобто я оптиміст в цьому плані. Професор Даревич? Як дійшло до поставлення пам'ятника Шевченку 39-го року за Сталіна? Хто за тим стояв, чому то зробили і так далі? Добре питання. Я не є зовсім фахівцем з сталінського періоду, але я не думаю, що це була дуже контроверсійна, тому що в Харкові з'явився пам'ятник 34-35 році, наскільки я пам'ятаю, може хтось в мене доповнить. В Києві, після харківського пам'ятника, причому Харків вже, здається, не був столицею в той час. Тобто якраз тобто пам'ятник поставили, а Харків вже не був столицею. Тобто якраз черга дійшла до Києва. Можна питання, чому так пізно в Києві отримав пам'ятник Шевченка? Пізніше, ніж столичний Харків, можливо, тому що Харків був столицею. Але тобто це не було, я думаю, складним політичним питанням, як на мене. Там були питання якісь там естетичні, фінансові, якісь там ще. Тобто я не досліджував цього питання, скажу чесно. Але Миколу І, перепрошую, скинулися, зняли. Після революції відразу має на увазі. Ну так, а потім зробили, кажу, цього картонного чи якогось дерев'яного Шевченка, який теж постояв рік чи два замість Ольги, здається. Тобто намір був, це був большевики зробили, тобто це не була, здається, українська влада. Тобто намір був, але, звичайно, Шевченка не був для них, очевидно, таким головним пріоритетом. Тобто Маркс був і так далі. Тобто в цьому плані, думаю, що це, знову таки, це було не на часі для большевиків.
Можливо, кажу, хто знає більше, ніж я з цього приводу. Чи інші питання якісь? Але ж ми маємо церкви, українське обличчя, ще з давніх часів. Не всі знищені, так, звичайно. Але я кажу, що те, що хотів довести, що власне в ці імперські часи, особливо знову таки від половини 19 століття, обличчя Києва сильно помінялося. Так? Тобто те, що було українського, що таке українське? Так? Українське асоціюється переважно власне з так званим бароком, українським бароком. Воно, якщо не нищилося, часом нищилося, а просто затиралося через ці величезні класистичні російські фактично структури. І вони, дехто вважає сучасних істориків архітектури, вони для Києва були зовсім чужі. Тому що ці всі колони, прямокутні будівлі, як навіть Червоний корпус університету чи кілька інших будівель, вони були б добре в Петербурзі, так? В пласкому північному кліматі. В Києві серед гір, серед барокових таких пухнастих, пушистих таких структур, воно просто виглядало чуже. Але це була панівний інтерес царя, принаймні Миколи І, так, і домінуючий смак панівний. І тому, звичайно, українські сліди, якщо вони лишалися, вони затиралися, вони губилися. Тобто вони збережені були, але просто було не так видно поміж тими новими імперськими структурами. Ще є запитання? Я маю таке зауваження. Будь ласка. Бриджуки давали те, що ви щодо говорили власне про, скажімо, російськість архітектурних пам'яток. Чи на вашу думку варто зберігати ті пам'ятки, скажімо, 19 століття, які ще сьогодні в Києві є? Це цікаве питання, тому що, наприклад, за радянської влади вважалося, що не варто. І багато було втрачено. Так? Тобто, якщо щось називалося еклектикою, значить воно, в принципі, часто підпадало під заніс і знищувалося. Але я думаю, що через те, що, ну, це моя особиста думка, за останні 20 років в Києві набудовано настільки багато жахливого, припевнення з тим, що набудовано ті російські будівлі, російські, так, імперського часу. І навіть якщо вони не є якимись великими пам'ятками мистецтва, вони все одно виграють. Навіть в пропорціях, в розмірах. Тобто я думаю, що кажу, знову таки, в порівнянні з тим, що є зараз, я в цьому плані песиміст. Вважаю, що ті російські імперські будинки, їх просто треба зберігати по максимуму. Тому що що пропонується натомість, воно часто просто є, не вписується нікуди. Тобто це вам скаже купа обурених людей з Києва, які кажуть, що це просто місто, яке втрачається і, можливо, вже втрачено назавжди в цьому плані. А є вам запитання, чи такий невеличкий зноску? Наскільки я розумію, то перший пам'ятник українському діячеві на підросійській Україні був Котляревському, який було поставлено успішно, були зібрані гроші, поставлено в Полтаві. Очевидно, Котляревський зовсім не контроверсійна постать, він цілком не навіть Котляревський зашкалював імперську владу, але принаймні він не був Шевченком. Шевченко, очевидно, зовсім не викликав ентузіазму серед імперської еліти. І той же самий Микешин збирався, який був прихильником Шевченка, він, мабуть, його і знав ще з останніх років життя Шевченка, збирався помістити його в Новгороді, в цьому величезному пам'ятнику до тисячоліття Росії, де серед тих багатьох постатей можна знайти і князів, і письменників, таких як Пушкін, Гоголь. Отже, Микешин хотів там бачити Шевченка, але його не пустили. Цей проєкт зарубали. Очевидно, що в Києві Шевченко теж це був надзвичайно такий радикальний крок. Але цікаво, що
що майже дійшло до будівництва в 2014 році. Це дуже менше, але дивно, що це було ще в 2009 році, це був проєкт, що проголосувала на думу, так що це... І те, що Шевченко сприймався як антитеза Хмельницькому, хоч Хмельницького теж можна було читати з двох боків, є очевидно з газет, де українських автономістів називали тарасівцями, а малоросів богданівцями. Хоч це теж не зовсім адекватні визначення, але такі були стереотипи під час. Так, тобто якщо фактично, чому Шевченко став можливий в 1909 році? Воно таки після революції 1905 року. Тобто революційні події багато що змінили. І це під тиском, власне, революційних подій, ця дуже консервативна, полохлива Київська дума, тобто міська рада, іншими словами, вони під тиском обставин навіть проголосували за. Між іншим, ініціатори цього проєкту київського теж були полтавці, полтавські земства. Тобто Полтава все-таки була осередю України, в той час як Київ до 17-го, навіть після, не був. Так, і це, між іншим, київська міська влада була одна з найбільш консервативних, реакційних міських влад по всій Російській імперії. Чорносотенці. Абсолютно, тобто так, це люди з Москви, Петербурга, єскупецьких міст російських. При Чорноземі. Київ завжди контролювався, майже завжди, цією реакційною клікою. Так? Особливо в кінці 19-го, початку 20-го, коли начебто ось вже можна, якраз в Києві було не можна. І не дивно, що пам'ятник Столипіну, який склався з пожертв недержавних коштів, то ініціатори пам'ятнику Столипіну не мали проблем з коштами. Кошти пішли з Києва. Так, тобто в Києві було достатньо російських монархістів, націоналістів і так далі, аби просто профінансувати пам'ятник Столипіну. Так що це багато про що свідчить. Тобто я вважаю, що навіть невдалий проєкт пам'ятник з пам'ятником Шевченка був скоріше винятком таким приємним, що в принципі було аж так близько підійшли до цієї реалізації, на диво. Ну, але те, що з того нічого не вийшло, це якраз нормально для цього київського політичного клімату і еліт київських, так, які були, знову таки, дуже консервативні, реакційні і полохливі. Так. Тобто тут мало що змінилося навіть після того, в цьому плані. А ще є запитання? Дуже закінчився, сподіваюся. Тоді ще раз хочу подякувати нашому доповідачеві. І, здається, є одне оголошення. Пана Беретельника. Я маю дуже коротеньку заяву. Визнаємо, що земля, на якій відбуваються наші збори, тисячоліттями була традиційною територією корінних народів Гюрон Венда, Сенека і останніми часами народу Місисаги річки Кредит. Ми вдячні за можливість жити і працювати на цих територіях. Також ми підтверджуємо свою солідарність з корінними народами Черепашиного острова в їхній боротьбі за деколонізацію від жахливих наслідків етноциду та лінгвіциду. Цей процес деколонізації нагадує сьогоднішню боротьбу нашого народу на своїй батьківщині за деколонізацію від руйнівних наслідків етноциду і лінгвіциду. Я попрошу дирекцію подумати над тим, що подібного роду заяву включити в збори і конференції. На цьому закінчуємо наш вечір і можна продовжити розмову при каві сьогодні.